Да, слава Богу. Ух ти. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що підписались на мій канал. Так, зараз зробимо чистку. Біглі. Біглі не грає. Треба ще поставити. Чекай, біглі. Біглі грає. А що він так потрібно? Біглі. Ти є онлайн, і ти не зіграв? Я не знаю. Так, решти бігли. Зараз, як не буде відповіді, я його кіпну. Макс Д. Макс Д. Чим я що зараз почитаю? Дальше просмотр карты. Макс Б. Гром. Джет Лейн сыграл. Гром. Гром. Так що за князь? Так, біглі щось пише. Окей. Саня Бос, тепер так, біглі. Зараз я подивлюся, що ж ти біглі. Біглі не відзивається, значить він має на всіх масі. Біглі. Ми сьогодні формуємо нове КВ. Он не сыграл.
Оленя зіграв. Запрошення. Я дам. Нехай заходить. Нехай заходить. Добре, князь. Де ж ти, князь, я хочу. Добавить друга. Так, і ти просто біглі. Ну давай почнемо війну. Ладно, я вроді граю. Так, знову я окаш не грає. Де той біглі тепер? Де той біглі? Біглі не зіграв. Так. Що варварський путь? Так, висання бос. Двадцять п'ять чоловік. Та що за клан, блін? Степан. Так, Степан. В тебе донато. В тебе донат щось дуже маленький. Так, 8. Тут треба 4. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ух ти, якраз є 8. Ладно, Степан, там тобі струка. Подивимося, що з того вийде. Біглі, Степан. Активний. Я не знаю. Дати йому сорока. Щоб потім, блін, він не покікав нікого. Степан. Ладно. Thank you.
Так, а ми зараз підемо в атаку. Крутяк. Є 4 мільйона. Конечно, хочу. Добро. Так, что тут за новый хочет? Он хочет прискорбью или хочет другого? Так, дорого. Прискорбью. Ух ты! Палки-палки, какой-то. Так, одна доба в мене тільки є, так? А як би тут прискорити це все? Блін, всі діаманти просираю. Ярость. Швидше не зіграю. 5 діамантів, ну що я прискорю, нічого я не прискорю. Ага, а я не маю лопату. Я маю лопату. Але на лопату я не маю. Дуже добре.
тут ящик з кристалами. Та йоки, одна доба. Я хочу піти в бій. Одна тільки відьма. Прокачаю війська. Одна тільки відьма. Я хочу той. Так, а тут що дають? Ладно, вже як вийшло, так вийшло. Thank you.
Добре, значить, я, в принципі, не маю що зробити кому, тому що сама не робиться, тільки даремно я витратив. Даремно діаманти. Так, люди починають далі, 25. От 41 чоловік є. І толку, то з того... Ніякого. Чумацький шлях, ти український. А я вже їх позапрошував. Поки все. Тих людей. Ти собі от людей би запросити. Саня приповіст не грає. Ну що, зранку готовий хлопчик. Заходьте, дивіться моє відео, заходьте частіше. До зустрічі.